кілька років поспіль на водохреща прикарпатські зірки купаються і співають колядки разом, закриваючи цикл різдвяних свят. Зробити це традицією і надалі вирішив франківський шоумен Василь Жупник. Співорганізатор заходу каже, що це хороша можливість популяризувати українські різдвяні традиції. Все починалося як така дружня штука, бо собі колеги вирішили покупатися на водохреща, ну і зрозуміли, що це викликало такий ажіотаж, резонанс, тому що ми купалися не просто так, так? Тут купалися зірки нашої естради, не тільки прикарпатської, а взагалі української. І ми вирішили, що треба робити так, щоб люди бачили це. І люди не просто скупалися заради там фотки у френстрічці у Фейсбуку, так? А зробили це класно, культурно і якісно, гарно відпочили. На водохреща священики посвятили і воду, і моржів. Враження таке, як кожного року, оздоровити душу, тіло, дати такий стрес організму, бо раз в рік я не є професійним морж, я не знаю, що таке моржування, але раз в рік купаюся для того, щоб очистити тіло. Який це раз поспіль? Який це раз купаєтеся? Це вже десь 10-11 рік поспіль. Так. Попередні рази за досвідом хворіли чи ні? Саме після купання на Йордан? Досвід показує, що ніхто ще не хворів. Давай, треба окунайся. Ще раз. Так, перше відчуття дуже гарне, освіжаюче, благословенне, можна сказати. Як наважилися на те, щоб зробити ось такий крок? Не знаю. Просто свято Йордан, щоб Господь Святий Дух зійшов на нас всіх. Дивкнулася. Розважальна частина складалася з виступів артистів, серед яких цікавинкою став колоритний вертеп студентів-медиків з різних країн світу. Ми будемо співати про Ісуса Христа і українську традицію. Перший праздник, другий праздник. Розумні, так? Мені подобається українська традиція, мені подобається співати українські пісні. І я люблю українську мову. На свято водохреща до відпочинкового комплексу «Фазенда» завітало чимало гостей. І це не може не тішити, каже власниця «Фазенда Фемелі Парк». У нас вже це другий рік оцей фестиваль типу моржів. І думаємо надалі продовжувати в тому самому дусі. Ми дуже любимо людей, які цінять українські традиції. Також у нас тут є шопка, де лунають колядки. Оградуся землі, Син Божий, народився. Радуйся земле, Син Божий народився. Водохреща на Фазенді закриває цикл різдвяних свят. Сьогодні тут священнослужителі освятили воду, усі бажаючі моржі мали змогу окунутися в ополонку. Ну а зараз відбувається така концертна програма, де щойно закінчив коляду екзотичний вертеп. Зараз продовжують коляду місцеві артисти. Наталія Цепліцька, Дмитро Самарський, ТРК «Карпати».